злякати. Що каже той вівчар, собак 200 назбирати. Здається, і гаразд було, вовки полохать перестали. Так друге лихо підросло, свої собаки шкодить стали. А жаль бере, як розказать, з овечок перше вовну драли, а далі м'ясо забажали. Та й ну щодня овець качать, до осені звели отару. Зосталось, може, з пару. Та й тих упорили під темну ніч, щоб більше не кортіло. На все коротка річ. Дурний порядок, дурний діло.